Вітаємо вас, шановні друзі, в ефірі програма «Розмова на тему». Я Нелі Толмач, запрошую вас до бесіди, присвяченої життю наших талановитих земляків. Справа в тім, що в нашій області триває огляд «Є хліб, є життя». Цей огляд присвячений 25-й річниці незалежності України і в рамках огляду, який був ініційований управлінням культури облдержадміністрації, кожний район представляє свої кращі здобутки. І в нашому ефірі в тому числі. Сьогодні надійшла черга до вознесенців. У нашому ефірі Баланюк Наталія Юрівна, голова Вознесенської райдержадміністрації, а також Аркуша Валентина Іванівна, завідувач сектору культури Вознесенської райдержадміністрації. Я вас вітаю, дякую, що ви сьогодні з нами. Насправді прекрасний захід відбувається в нашій області. Він єдиною ниткою з'єднує культуру і, в принципі, життя, що відбувається сьогодні, тому що Миколаївщина – це величезний сімейний альбом, і кожна сторінка, яка пишеться окремим районом. Якщо ми говоримо про традиції Вознесенського району, і, в принципі, якщо людина вперше завітає до вас, з чого варто знайомство розпочати? Ну, знаєте, ми пишаємося вперше нашими краєвидами. Наша річка Південний Буг, наші Актовські каньйони, де це є природний ресурс прекрасний, наші столітні літній дуб, де можна поїхати відпочити в Прикратському лісі. Тому краєвиди – це одна з таких перлин, мабуть, не лише Вознесенщини, будь-якого району, де можна помилувати око, поспілкуватися, відпочити. Це те, що вперше можна краєвиди подивитися. Також у нас є історичні пам'ятки. Це маєток Скаржинського в Трикратах, в селі Трикрати, де на сьогоднішній день, і якщо хтось завітає до нас на наш захід, ми покажемо цю історичну пам'ятку, розкажемо про неї, проведемо такий невеликий огляд. Крім того, у нас, якщо ми вже перейдемо до промисловості, це вже інше, більш-менш є і сільгоспвиробники, і потужні. Наш край славиться надрами, пісок, граніт, який більш основними є також наповнювачами бюджету, і культура, де у нас є талановиті діти, талановиті майстрині і пенсійного віку, і хлопчики, і дівчатка, і колективи. Безумовно, ви знаєте, найбільша гордість і багатство будь-якої землі – це люди. Скільки сьогодні людей населяють район? У нас в районі 31 тисяча людей. Кожного з них окремо ми любимо, ми шануємо. У нас протягом років, оскільки цей захід приурочений до Дня Незалежності 25-річчя, у нас випускаються через певний проміжок часу ось такі книги, де ми кожного пам'ятаємо. Люди твої, Вознесенщина, Вознесенщина моя Зоряна, навіть є молоде обличчя Вознесенщини, де ми про кожного талановитого розповідаємо, про того, хто вклав свій труд, якийсь внесок зробив у розвиток нашого району, який пропрацював десь на державній службі, десь в сільському господарстві, десь в промисловості. Тобто тут початок від дня існування Вознесенщини про кожну людину. Це дуже важливо, дійсно, кожного бачити, тому що, ви знаєте, будь-яке селище, село, район – це дійсно окрема громада. І коли люди зберігають свої традиції, які пропагують ці традиції і ставлять як за акценти, за великі знаки оклику – це прекрасно, тому що кожна людина, вона дійсно неповторна і вона розуміє, що у чому саме її значимість. Сьогодні такі, знаєте, непрості часи переживає наша держава і кожен нас у тому числі. І так сталося, що Миколаївщина, Південь – це, знаєте, саме сюди направлені основні потоки туристів. І саме зараз ми дійсно проявляємо свої туристичні ось такі краплини. Чи є ось сьогодні у вас в планах збільшувати або робити більш потужнішими ці напрямки, тому що дійсно Трикрати – це наша Умань, по суті, справи. Да, це неймовірна краса, коли туди потрапляєш – це казка, просто казка. Дивина. Які плани у вас стосовно того, щоб дійсно привертати сюди увагу туристів? В принципі, розробляються у нас відділом економіки та туризму певні плани, певні проекти по залученню інвестицій. Проводяться навчання із жителями населених пунктів, саме Актово, Трикрат, щоб мали змогу вони залучити туди туристів, привабити. Наприклад, була в мене ідея тих людей, де зупиняються люди там на якийсь день-два, щоб відпочити на Актовських каньйонах, розмалювати свої будиночки петриківським розписом, встановити такий тинок, зробити такий
такий осередок української культури для своєї домівки. Це було б дуже прекрасно, тому такі робочі групи є, з якими ми працюємо, і на сьогоднішній день в Актові активізувалася молодь. Її очолює, якщо ви знаєте, такого Олександр Максименко. Він на сьогоднішній день депутат нашої районної ради, і тому він намагається молодь активізувати і саме привернути уваги до цього. Я так дуже хочу, щоб активізувалися і можновладці, і саме туди, щоб були спрямовані фінансові потоки, для того, щоб дійсно зробити потужнішими наші ось ці сфери, тому що дійсно Південь, він квітучий, він був і є, і дай Боже, щоб було дійсно в нас європейського рівня туристична сфера, для того, щоб приїздили до нас люди і дійсно відпочивали, знаєте, на такому рівні вже більш високому, тому що природою і самим Богом вже все дано, а далі вже за нами, так то кажуть. Валентина Іванівна, що говорити про культурні традиції району, на чому все ж таки варто зробити акценти? Ну, заклади культури Вознесенського району теж, і вся робота направлена на збереження закладів культури, укріплення матеріально-технічної бази закладів культури, тому що вони все свою духовність, культуру несуть громаді нашого району, відпрацьовуються всі на місця. У нас, значить, забезпечують така структура закладів культури, у нас 16 сільських будинків культури, провідні будинки культури, 8 сільських клубів, значить, 2 дитячі школи мистецтва в селищі Олександрівка і в Трикратах, де ви щойно чули, де краєвиди, 2 центри дозвілля молоді, ну, така в нас мережа, і 25 сільських бібліотек. У нас немає районного будинку культури, але у нас є районний центр, організаційний районний центр культурно-освітньої роботи, де для методичний центр клубних установ, і є центральна районна бібліотека, 25 сільських бібліотек. Така мережа наша. Значить, свою роботу будуємо, намагаємось будувати творчо. В нас в районі 7 колективів, 6 мають звання народне і один зразковий для дітей підростаючого покоління. Це провідні колективи народні, які творять в своїх будинках культури, на місцях, залучається сюди молодь. Значить, є театральні колективи 3. «Факел», «Юність» і «Гвоздика» – це Таборівський, Щербанівський і Олександрівський, хореографічні колективи і 2 колективи української народної пісні. Боже, як все пам'ятаєте, да. Ви, бо кожна, знаєте, ось ви коли розповідаєте, я розумію, що це дійсно окремі люди, окремі напрямки. Я розумію, радів бачу ці колективи. Це правда. Тому що це наші діти, виживати не так просто, але, як ми вже говорили, Наталя Юрівна допомагає, є сільські ради, що допомагають нам, сприяють нам, і самі сільські голови боліють, і часу ми будемо наші ці не народні колективи, а матерські колективи 4. У нас була програма «Фольк Мюзик» із Оксаною Пекун. Ми 23 числа їдемо до Києва на українському телеканалі. Нас будуть показувати ці колективи. Прийшли відбор 4 колективи. Який колектив? Значить, колективи 4 у нас колективи. У нас урожайне. У нас, значить, «Зорі над Бугом» – це село Прибужани, Олександрівське селище Олександрівка, значить, «Надвечір'я» колектив, далі Яструбиново, це Вербиченька, і колектив народний при районному реанімаційному центрі, це «Невичерпне джерело». Ці 3 колективи йдуть в березні 23-го, а «Невичерпне» в травні. Зараз ми теж ряд реанімаційних питань, і костюми підшили, і дякую голові, нам теж вона сприяє дуже. Це дуже важливо, що ви виводите рівень своїх односельців, земляків на столичні напрямки. Да. Розумієте, щоб... для того, щоб вони розуміли, що їх почули, їх побачили, їх відмітили. І програма «Фольк Мюзик» на сьогоднішній день, вона відбирає кращі зразки. Кращі. Да. І якщо Оксана Пекун звернула увагу на колективи, я впевнена, що дійсно вони були того варті. Але сподіваюся, що і в нашій у ефірі будуть вони представлені. Да, ми будемо, це люди вже такого, можна сказати, не молодого віку, але настільки вони запалені до життя, енергія в них, можна ці колективи дивитися, і з концерту, який ти побачиш, ти надихне тебе на дії, на всякі побуде тебе творчі дії і так далі, і життя. Вони цілеспрямовані і дружні друг за друга тримаються. Це їхня частка життя. Це правда. От, розумієте? Ви знаєте, дійсно частка життя – це коли ти вносиш для загального блага щось своє, свою творчість, частину своєї душі. І коли ми гортаємо сімейний альбом кожної родини, це відчувається. А коли ми гортаємо сімейний альбом району, це відчувається у 100 крат більше. Ось що зараз ми з вами і зробимо. Давайте помандруємо стежками Вознесенщини. Давайте.
Красиві фотографії, безумовно, ви знаєте, насичені життям, яскравими емоціями, тим, що дійсно продовжується і продовжуються традиції, набувається щось нове. Між тим, я хочу поставити вам, милі жіночки, трохи філософське питання. Як ви вважаєте, що сьогодні підтримує наших земляків для того, щоб ось було бажання продовжуватись? Тому що складні часи, ми переживаємо, знаєте, такий філософський період, його треба переоцінити, знайти себе у цьому всьому, тому що Україна за 25 років лише сьогодні дала нам ось такий іспит, да? На витривалість, дійсно на патріотизм і на своє ставлення до того, що відбувається. Що сьогодні тримає наших земляків? Ви знаєте, у нас по багатьом населеним пунктам відбуваються такі вечірки, можна сказати, на які приходять бабусі, згуртовуються, п'ють чай і співають пісні. Просто маючи голос, не маючи голос, але їх це надихає кожного разу, такі невеличкі зібрання. Крім того, залучаємо дуже багато ми молоді. Молоді до участі у художній самодіяльності, в будинку культури, тому що в будь-якому випадку кожен будинок культури, сільський клуб, у нас працює і робить концерти для свого населення і на 8 березня, і на Новий рік, і Івана Купала біля берегу річки. І тому, якщо ця молодь у нас, ми залучаємо діточок маленьких, середнього віку, дорослих, хто приходить дивитись на цей концерт? Всі рідні, а отже все село, тому що село невеличке, все село приходить, милується і хоче побачити кожен свою дитину на сцені. Хай буде вона невелика, а можливо потім, коли у нас район відбирає найкращі номери вже на рівні культурного заходу, то вони вже з'являються, і дуже приємно, коли ці колективи з'являються на великій сцені, вже більш у нас в місті Вознесенську. Це надихає, це дійсно надихає, згуртовує і робить між сільськими радами таку конкурентну спроможність виставити, знайти кращий талант, та виставити і поставити найкращі таланти. То, в принципі, ну, краса завжди спасала світ, як кажуть. Так, і мистецтво, і прагнення до цього. Але ось у переліку фотографій я звернула увагу, що багато патріотичних акцій. Як Вознесенщина сьогодні у стані, знаєте, співпраці з АТО і наскільки активно задіяно, що відбувається в цьому напрямку? У нас створено, як і в всьому області, створений центр наданню до додаткової допомоги хлопцям, які перебувають в зоні АТО. Її очолює чоловік Довбенко Володимир, який вже повернувся туди, в райони, який допомагає нам працювати з хлопцями по району. Ми анкетуємо, виявляємо потреби. І ви знаєте, перед Новим роком всі школи району залучилися до такої акції «Приготуй подарунок іменний». Ми взяли всіх, хто у нас є на сьогоднішній день в Вознесенському районі в зоні АТО. Діти писали листівки, зробили новорічні подарунки. Хтось ялинкову прикрасу, хтось поклав печива, невеличку таку пакетичок. І ось це завезли перед Новим роком ми туди хлопцям, там де знаємо, що з Вознесенці наші нас, ми їх пам'ятаємо, підтримуємо. Тобто у нас налаштована така робота, в принципі, на сьогоднішній день. Ми тісно співпрацюємо. Зараз на сьогоднішній день у нас буде проходити конкурс по перевізникам. Ми залучили нашу цю громадську туди організацію, тому що актуальне перевезення хлопців, які учасників бойових дій, пільгове перевезення безкоштовне, де, на жаль, держава не виділила кошти, але органи місцевого самоврядування у нас підтримують. Спрацювали. Да, спрацювали, підтримують, в принципі, щоб вони могли вирішувати свої проблеми разом з нами. Наталія Юріївна, а
як адаптуються хлопці, які повертаються з зони АТО? Як ви підтримуєте їх? І наскільки ви відчуваєте, що дійсно ось свідомо відбувся, знаєте, вибір? І складно людям, молодим хлопцям саме адаптуватися і увійти в мирне життя? Тому що дійсно ми живемо, знаєте, на зламі. Одна частина країни сьогодні у вогні, і там іде війна, по суті, а ми у цьому, ми співпереживаємо, звісно, кожен бере свою посильну участь у цьому, але коли повертаються хлопці додому, хочеться, щоб дійсно психічно вони були здоровими і життя продовжувалося. У нас пройшло 2 чоловіки санаторно-курортне лікування, 2 направляли на реабілітацію психологічну, 2 потребували у нас професійно, були працевлаштовані 2. Тобто кожному те, що держава забезпечує всі їхні пільги, всі їхні ті напрямки, ми надаємо їм. Іноді навіть ми просимо і благаємо, щоб вони поїхали, держава їм дає безкоштовне лікування санаторно-курортне, але дехто каже, я повернувся, рік не бачив родину, дуже багато проблем, не до цього, не до цього потрібно десь там заготовити сіно, десь при брати десь працевлаштуватися, чоловіки по чоловічому, але з кожним працюємо, намагаємося допомогти десь додатково, десь в лікуванні дитини, десь, можливо, не дай Боже, в сім'ї чого. В принципі, вони знають дорогу до мене, як до голови адміністрації. У нас є зв'язок у них із Володимиром безпосередньо, він приходить до нас. Таких нагальних проблем, геть кричущих, щоб у нас було непорозуміння, я думаю, немає. Це дуже прекрасно, що у вас індивідуальний підхід і що двері ваші відчинені. І кожна людина знає, що вона знайде відгук у вашому особистому ставленні і подальшій своїй ситуації розвитку. Валентина Іванівна, ось як ви вважаєте, що сьогодні формує оце відчуття патріотизму наших земляків? Тому що ми вирощені у часи Радянського Союзу, потім ми вже увійшли у суверенну незалежну Україну. І сьогодні, в принципі, ось я знов-таки наголошую на тому, що кожен має зробити свій власний вибір, що відбувається. Але якщо говорити загальну палітру, що формує патріотизм? Ну, пріоритетом напрямку роботи закладів культури, як бібліотечних, як клубних, так і шкіл мистецтв, це в нас є патріотичне виховання. Підростаюче покоління молоді, тому цілий цикл заходів, які ми плануємо по цьому напрямку, із залученням і героїв АТО, і учасників Другої світової війни, і афганців, і Чорнобильська трагедія. На всіх заходів у нас обов'язково присутня молодь. Ці всі заходи, як вони являються як учасниками, так і їхні друзі, і вони це все бачать, вони приймають участь в цьому заході, вони переживають його, тому що коли у нас такі заходи йде, ось недавно у нас був на базі селища Олександрівка такий районний захід, там були запрошені і афганці, і коли цей захід проходив, то діти прямо дивляться, що вони переживали, і прямо сльози були в деяких на очах. Тому що розуміють. Розуміють вони, що такі ж молоді хлопці пішли, і як повернулися, деякі родичі з їх. І ми намагаємося це відчуття і в заходах червоної лінії підчеркнути, і щоб воно це проходило. Патріотизм до батьківщини, до якої ми живемо, країни Україна, це наша батьківщина, до державної символіки, до відчуття гідності, поведінки, намагаємося в гуртках всіх, які в нас працюють, для дітей, для молоді, цю тему золотою ниткою, щоб вона нас проходила. Намагаємось виховувати достойне підростаюче покоління молоді, правильно, дітей. Особистісне ставлення. Ну, я хочу сказати і зробити акцент на тому, що сьогодні наша студія прибрана у певних кольорах родини Наталії Юрівни, тому що тут представлені творчі доробки творчої родини. Як правило, Україна жива, живе і, дай Боже, буде жити саме через родину. Так. Через те, що передається від мами до сина, до доньки, так. від баби до діда, до батьків, з покоління в покоління. І сьогодні подивіться, які красиві рушники, родинні рушники. Наталія Юрівна, розповідайте, наскільки глибокі творчі традиції вашої родини і хто автор? Дивіться, яка краса. Дивіться, ну, в принципі, я виросла в родині, мама, тато, брат старший у нас є, якось праця, хтось, ми навчалися, батьки працювали, ось коли мама вже вийшла на пенсію, часу в неї з'явилось набагато більше, в неї почалося таке натхнення, з'явилося до вишивання хрестиком. Почала вона з ікон, дуже багато в неї робіт, і замовляють, і в церкві вона подарувала.
в приход. І якось коли замовили рушник, якщо в неї ікона виходить за 3 вечори, то рушник вона вишивала майже місяць. Чомусь рушники не так їй йшло. І поки вже за 3-м рушником ця робота також неї надихнула, і вона почала працювати над рушниками. І разом, коли замовляють ікону, а потім до неї рушник, то воно починає розцвітати. Безумовно, розцвітає. Дай Боже, 1000 років здоров'я вашій матусі, тому що дивіться, яка робота. Тут скільки очей, скільки зору треба мати. Молодим, ого-го, куди. Але я хочу зробити акцент і на живописних полотнах, які представляють красу тієї землі, звідки ви. Це вже ваше авторство. Це вже Маші. Да, ну, такі аматорські роботи, тому що я не навчалась в художній школі. Так само колись я відвідала художній магазин, де побачила ці пензлики, де побачила фарби, гарні роботи художників. Купила перший такий холст, на якому намалювала акриловими красками. Спочатку це був акрил, потім поцікавилась в тому ж самому магазині, як працювати з олією. І душа підказала. Да. На свій день народження у 2001 році в мене була виставка в нашому музеї Кіпріка в місті Вознесенську, така аматорська виставка в пошуках себе, тому що були виставлені роботи і натюрморти, і природа. Портрети, на жаль, в мене не вдаються. Це наступна сходинка. То такий якби різноманітний напрямок. Ну, можна ще додати? Коли у нас була благодійна акція для дітей-інвалідів, то ще будучи керівником Буської громади, Наталія Юрівна, вона наш народний умілець, вона зразу ж нам подала перший рядок своєї роботи, там вона дуже гарно намалювала картини коней, були такі, ну прямо неможливо вам передати, великі такі, вони були розмірів. І да, на аукціон, який був, ми потім ці кошти для дітей-інвалідів залучали. І це було дуже гарне, вона ще будучи керівником Буської громади. І мамині роботи теж, коли було 70-річчя Миколаївської області, Вознесенщина Хлібосільна, теж мама демонструвала там нам свої виставки, рушників і всіх робіт, які вона має. Кожного разу по четвергах ми представляємо окремий район, і кожного разу я дивуюся, якими насправді однакові у своєму бажанні прикрашати це життя, які ми різні. І у цьому наша прикраса, у цьому нашого південного регіону. А особливо сьогодні хочу, знаєте, такий акцент поставити на тому, що такі прекрасні жіночки, які очолюють велику громаду, які творчо розвиваються, які тонко відчувають красу навколишньої природи. І ця природа напуває їх просто цілющими своїми якимись силами. Це передається на полотнах. І саме це дає впевненість в тому, що життя дійсно триває і тут, у нас на півдні. Воно буде кожного року все кращим і кращим, тому що в руках таких гарних, працьовитих, досвідчених. І насправді, знаєте, людина з великої літери, так воно і є. Такі ми є мешканці півдня. Що очікується в рамках огляду, але дуже-дуже швиденько. Ну, по-перше, ми покажемо свої заклади освіти, там, де патріотичне виховання. У нас є музей, де дітки будуть розповідати про ті історичні події, які вони там відбувалися. У нас є культурний осередок, я вже казала, Скаржинського, медицину. І у нас зайшов великий інвестиційний проєкт «Будівництво Ніблона». Ми відвідаємо, розповімо, якої потужності. І, як завжди, ми покажемо самі кращі колективи нашої Вознесенського району. Коли це відбудеться? Давайте запросимо земляків. 18 березня о 16-й годині концерт. І запрошуємо Доманівський район, наших сусідів, приймати рушник єдності. На цьому заході є хліб, є життя. Да. Дуже дякую, бажаю успіху. Знаю, що все відбудеться так, як хочеться, як бажається. А, в принципі, давайте розповідати більше про результати своєї праці. Я сподіваюся, не подалі далі зустрічі із представниками творчої браті, обов'язково, тому що є про що вони говорити. Дуже хочуть, дуже вони надіються на це, і вони люблять, як десь їх побачать. Ти, на чого ж ви нас це, а де ж ми ще будемо? Будемо співпрацювати. Це, вони цим живуть. Шановні друзі, підходить до завершення програма «Розмова на тему». Я, Нелі Толмач, вдячна всім, хто був з нами. Любімо наш край, бо він дійсно прекрасний. До зустрічі на затишній хвилі телеканалу «Миколаїв».